Анатолій Барановський проживає в одному із сіл Розсошанської територіальної громади. Чоловік розповідає, у двох кімнатах свого будинку безкоштовно поселив 4 людей, які через війну переїхали із Києва. Прийняв та й жалко. Думаю, то скажемо, може все таке бути. Виділи в оцих 2 кімнати туалет, ванна і там літня, не літня, а нанизу кухня. Кухня там, газ. Ну, так в городі. Разом із собою люди привезли 4 котів та 1 песика. Анатолій Барановський каже, не був проти домашніх тварин. Привезли собачку, котиків попривозили. Ні, я нічого, чого я боявся, бо в мене коти свої є і песики свої є. Так само в мене один теж в хаті жив. Олександрі 10 років. Разом із бабусею та батьками сюди дівчинка переїхала із Києва у перші дні повномасштабної війни. Олександра розповідає про день, коли покидала рідну домівку. Мама дзвонить бабусі, така: виїжджай, в тебе є 20 хвилин, зараз в Київ зайдуть танки. 10 сімей цього старостату надали безкоштовний прихисток 48 вимушеним переселенцям, розповідає староста села Ніла Мельник. Після того, як ось цих переселенців є вже довідки про внутрішньо переміщені особи, ми ось до 5 травня, до 5 числа слідуючого місяця, це буде травень, ми подамо документи для власників житлових приміщень і будуть оформлені їм ця компенсація. Начальниця відділу тарифної політики та енергозбереження Департаменту розвитку громад Хмельницької обласної державної адміністрації Наталія Лисак розповідає, держава компенсує з 450 гривень в місяць на 1 людину. Передбачено надання компенсації власникам домогосподарств приватних, які на безкоштовній основі прийняли внутрішньо переміщених осіб, мають на наступний день після того, як вони розмістили в себе особу, і ця особа має довідку внутрішньо переміщеної особи, звернутися до органу місцевого самоврядування. Олег Торкало відповідає за прийом заявок від власників на компенсацію. Чоловік розповідає, у Хмельницькій територіальній громаді люди, які прихистили внутрішніх переселенців, для отримання компенсації повинні подати такі документи. Передбачено подання інформації чи повідомлення від власника про те, що вони прихистили чи поселили в себе внутрішньо переміщених осіб. До цієї заяви необхідно додати копії документів, які посвідчують особу всіх людей, що зазначені в заяві. За словами Олега Торкала, потрібно додати також довідку про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. По ній і визначається кількість днів, які йдуть на компенсацію. До заяви на компенсацію, яка подається за спливом кожного місяця, протягом 5 днів після завершення місяця, необхідно додати документи, які посвідчують, що саме ця особа є власником житла. Анатолій Барановський розповідає, вже подав документи на компенсацію за комунальні послуги. Обіцяли допомогу, а коли воно то буде чи не буде. Я зразу нічого такого не знав, аж потім вже знав, що якась компенсація буде. Як розповіла Наталія Лисак, на 1 квітня в області 1024 господарі, які прийняли у себе внутрішніх переселенців, подали документи на компенсацію за березень. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.